Захід у подібному форматі, де зустрілись представники перевізників, маршрутники та активісти, ініціював заступник Миколаївського міського голови з питань транспорту Олександр Садиков. Зустріч очікувано видалась напруженою, і це не дивно, адже питання тарифів давно є актуальним. Я хотів би всім напомнити, що ми миколаївці, і ітогом нашої зустрічі, напевно, повинні бути взвішені рішення, які принесуть благо нашому місту і гражданам. Якщо ви не возражаєте, я буду модерувати цю зустрічу. Щоправда, сподівання Олександра Садикова на конструктивну розмову не справдились. В залі вирували пристрасті та емоції. Особливо гаряче стало тоді, коли перевізники озвучили свої цифри. Вони пропонують підвищити проїзд в маршрутках до 6-9 гривень. Перевізники розповіли, що у них є розрахунки, які ще з минулого року лежать в міськраді. То, що ви зробили, це на скільки гривень, це не проїзд. Сегодня 5 гривен никак не спасает работу городского транспорта и никак ее не улучшит. Поэтому, когда идет вопрос, а давайте качество, да не будет качества с этими тарифами. Сегодня на маршрутке будет уже только те транспортные средства, которые еще в состоянии ходить. Активісти відразу заперечили, що не бачили підрахунків перевізників. Натомість заявили, що теж підбували калькуляцію, і за їхніми розрахунками тариф 4 гривні є цілком прийнятним. Як так, де і во скільки можна побачити об'єктивні розрахунки, які будуть з двох сторон. Давайте, якщо ми вже говоримо десь про ніякому противоборстві, або збільшенні двох сторон, є сторона водителі, є сторона громади. Как мы можем увидеть эти расчеты, возможно, составить свои у нас есть, возможно, увидеть ваши, чтобы это было объективно. Потому что формат встречи, он сейчас, чтобы не перерос сам дурак. Активісти висловили думку, що місту необхідно укладати договір безпосередньо з маршрутниками, а не перевізниками. Нібито ті, на думку активістів, використовують водіїв в своїх інтересах. Тому тариф, можливо, і потрібно підіймати, але варто змінювати також взаємини між містом і маршрутниками, виключаючи з цих взаємин перевізників. Зрештою, консенсусу так і не дійшли, тільки пересварились. А це означає, що історія продовжується далі. Олег Гордій, Олег Хусаїнов, МСН.